Знайди собі роботу до душі і ти не працюватимеш жодного дня. Для закарпатської дизайнерки Оксани Василян робота – це відрада та відпочинок від сірих буднів. Як каже сама кутюр'є, її колекції – для особливих, не для широкого загалу. Пані Оксана гармонійно поєднує богемний стиль бохо та українські етномотиви. Її лінії одягу вражають своєю оригінальністю, легкістю та жіночністю. Когда начала? Ну, наверное, начала тогда, когда взрослела, для себя и начала. Потом пошли дети, стала шить детям. Когда стала этим вплотную заниматься? Ну, наверное, после свадьбы дочери, когда мы решили сделать маковую свадьбу, майки не могли купить, пришлось их научиться делать. Вот. И так случилось, что день свадьбы дочери был последним днем моей работы предыдущей. И пришлось чем-то заниматься, чтобы совсем там крыша не уехала. Пришлось заниматься творчеством. И оно как-то вот кто-то заметил, позвал, пригласил, покажите. И одно за другим оно пошло. Свої роботи дизайнерка найчастіше виготовляє з натуральних тканин. Вовни, льону та бавовни. Або ж змішує різні волокна. Пані Оксана моделює одяг для дітей і дорослих. Дитячі речі, за її словами, мають рости разом з малечею. Її авторський одяг вільний, він не обмежує рухів дитини. Глядя в глаза ребенку, ты создаешь какую-то вещь под него. Наши предки были очень мудрыми, то есть ребенок рос, и с ним росла вместе рубаха, это платье. И я вообще как бы придерживаюсь вот такого вот интересного момента, чтобы вместе с ребенком росла одежда. То есть она должна быть свободной, она не должна мешать ребенку при ходьбе, там, игре, но в то же время все-таки я люблю платье, а не брюки, для меня приоритет платьечки. До вибору одягу жінки відносяться особливо відповідально. Колекції пані Оксани для жінок, які не бояться експериментувати. Це легкі тканини, цікавий пошив та народні орнаменти. Свої лінії одягу дизайнерка доповнює авторськими аксесуарами. Иногда хочется свои же платья чем-то таким оживить, да, и тогда начинаешь собирать, медитировать бусинки всякие. Как правило, это камень натуральный, пластик я редко использую, вот, ну, это бусы в этности, не бусы, а наместа, но я сейчас немножечко отошла от них, потому что их очень много, они приблизительно одинаковые, мне очень нравится, но уже надо что-то другое. Вот, сейчас у меня в приоритете, мне очень нравятся браслеты с серьгами, да, это очень смотрится красиво на запястье и ушки, когда так взмахнешь рукой, и оно у тебя тут одновременно красиво. Дизайнерка вже неодноразово презентувала свої колекції в Україні. Зізнається, творчих планів на найближче майбутнє багато. Планує реалізувати новий проект «Family Look» – одяг для мам та донечок, та презентувати його найближчим часом в Ужгороді. Наразі пані Оксана працює над розвитком власної майстерні. Це місце, де вона проводить різні творчі майстер-класи для дорослих. Зокрема, малювання, виготовлення біжутерії та аксесуарів з тканин.